Так, всім привіт. Сьогодні у нас субота, 7.06. Знімаємо продовження банкета. Сьогодні доложили наші контури. Ось так ми наробили. Це в душевій. Так примітивно поставив унітаз, щоб міряти, де. Так же само і в ванні. Тут і сюди кольцо обходить. Там труба, там теж унітаз. Туди десь ще не приділилися, де ванна, то лі справа, то лі впоперек. Тут, можливо, завів під дзеркало, можливо, не буде дзеркало, можливо, прямо, коротше, не знаю. Ракомийничок, этот умивальничок. Ось так ми наробили. Тобто в цьому контурі останньому вийшло 46. У перших 6 контурів всього, у перших двох контурах, які в тій дальній кімнаті, там по 40 метрів рівно, в одному 41, по-моєму, а в тих 40. Третій контур у нас теж вийшов 40, там щось 40 метрів. Четвертий контур, ось він, пластикова остання труба. В цьому вийшло 62 метри. Потім пластикова труба, ми взяли 99 метрів і вийшло... Последній контур 46, а в цьому 53. В цьому в середньому сюди так ізвілістий це саме. Так, що там? Ну, от стінки тут вступив, там, можливо, буде уголок якийсь стоять під самою стінкою. Трошки завів його і під стінку, і этот. Тут у нас буде по всій стінці, по всьому периметру кухня. Тут я теж 60 см відступав, по ячейкам бачимо, трошки більше там, около 60 відступав, щоб якраз по під кухню ходити, якраз в ноги саме було тепло. І сюди пролежали всі, ну, всюди виходи всі, подача, обратка, всюди все заходить, і тут у нас буде колектор, заказали на 6 виходів колектор, должен прийти на днях. Ну і ось так у нас ці два контура, що по 40 метрів вийшло з цієї пластикової труби. Звісно, трошки намучився з нею. 200, ця бухта 200-метрова. Важкувато було. Так, і сьогодні у нас вже там щось около 9 чи 10 часов вечора. 72 куба. Там предыдущих відео я знімав. Скільки я напалив? Виходить 39 і 72. 33 куба за двоє суток. Ну, перші сутки було там около 20 кубів, а тут вже почав відключатися. Ну, і я почав трошки скидати на градусах, на цих, на батареях. Зараз у нас 45 стоїть. Було зразу 55, я на старті пускав. Так, і один контур у нас сюди зайшов в входний коридор. Ось так накрутив я, теж тут до стіни відступив, можливо там щось буде, якийсь обувний этот. Ну, якось так, наче все. От така вийшла у нас красота. Перві контура, оці всі. Тут внутрі я робив 15 см до одного труби, там теж по 15 виходило. А тут почав трошки хімічити, бо почав підсчитувати, що будуть разнобой сильно великих контурах. І тут почав пускати по 20. Тут як входний особо не треба. Потім слідуючий я кидав по 15 один до одного. Тут де вийшло 62, хоча можна було теж 20 кидати, і вийшло б ті самі там, 40 з хвостом до 50. Тобто 11 у нас центральний контур в разнобіжності. Найбільше 60, ну а ці, як я вже сказав, 50 там з хвостиком і той 46, ті 41, ну в пределах 10-20 виходить метрів розбіжність один в контурі, ну, так як в мене вірив этот самий, ділав своїми руками, ніколи я його особо не ділав, нічим не знімався, все в інтернеті, все дивився, учився і прекрасно понімав,
рассчитывал себе квадратуру. То есть теплый пол своими руками в своем доме. Якось так.